Знайшли мертву 16-річну Анастасію Якуненко, яка зникла в селі Нова Самара Кропивницького району. Дівчину шукали протягом тижня. Тіло знайшли неподалік села Новоградівка Бобринецької громади. Попередня версія слідства – самогубство. Підтверджую факт про те, що її знайшли, але, на жаль, не живою. Попередні причини – самогубство, обставини з'ясовуються. Щура у своєму туалеті знайшла кропивничанка Юлія Трофімова. Проживає жінка в багатоквартирному будинку на вулиці Шульгіних. Каже, вперше його побачила місяць тому. Втім, проблема з гризунами існує вже давно. Раніше, звісно, ми слышали о том, що появляються криси в сусідніх домах, тому що стояли мусорні баки у нас рядом з домом. Вот. И когда их убрали, то как бы больше соседи на это не жаловались. А это ночью я проснулась от того, что слышу какой-то стук в ванной комнате. Ну, когда пришла туда, открыла крышку, а там на меня крысы смотрят. Естественно, что ну, я испугалась, я закрыла крышку и смыла ее в бачок. Зранку жінка одразу почепила у під'їзді оголошення, аби попередити сусідів. Щоб сусіди були бдительні, щоб теж в своїх квартирах розбросали яд, ну, то есть, тому що треба как-то боротися з цими гризунами. Також зателефонувала в ЖЕО номер 1, аби ті провели дератизацію. Цього ж дня у підвалі будинку та на даху комунальники розкидали отруту. Два рази на місяць підприємство «Ратус» проводить дератизацію в житлових будинках. Що стосується вулиці Шульгіних, 12, то в цьому місяці вона проводилась 6 і 20 жовтня. Дератизація в нас проходить тільки в підвальних приміщеннях, так як в під'їздах це забороняється, тому що там же ж і животні, і діти, ну люди ходять, ми не маємо права це робити. Юлія Трофімова каже, залишати це питання просто так не збирається. Жителями будинку планують звертатися до міського водоканалу та в міську раду, аби не допустити повторення ситуації. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Тепловики запустили південно-західну котельню, яка опалює правобережну частину Кропивницького. Тепло вже з'явилося у більшості дитячих садочків та лікарнях, що розташовані на вулицях Жадова, Попова, Пацаєва, Волкова, Біляєва, Яновського, Комарова, Вокзальна та на 101-му мікрорайоні. Наразі розпломбовують котельні, аби подати тепло до лівобережної частини міста. Школи зараз у нас на канікулах, вони теплоносій поки приймати не будуть. Але за тиждень до того, як діти вийдуть на навчання, школи почнуть приймати тепло. Запуск ТЕЦ більш складніший, ніж південно-західна котельня, тому що ТЕЦ – це в першу чергу вона генерує електроенергію, тому там потрібен період близько 2 діб, щоб спочатку прокрутити систему, промити її, прогнати з попередньою підігрівом теплоносія, аж потім вже пускати теплоносій по мережам. Опалювальний сезон стартував і в Олександрії. У неділю у роботу були запущені всі котельні, які обслуговує комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Вже у понеділок вранці майже всі заклади бюджетної сфери, зокрема школи та дитячі садки, отримали тепло. Лише у 16-му дошкільному закладі виникли проблеми через порив. У лікарнях міста, де працюють автономні системи теплозабезпечення, опалення увімкнули ще 2 тижні тому. Решту під'єднали сьогодні. Наразі підприємство проводить роботи щодо ліквідації поривів та встановлення стабільного температурного режиму. Основна проблема подачі тепла в багатоквартирні будинки – наявність повітря в системі опалення. Витрата теплоносія на районні котельні, на південні котельні значно нижче, ніж потрібно. Не розповітрені будинки і тому немає відбору теплоносія. Тому зараз звертаємось до всіх мешканців, контактуємо з головами ОСББ, старшими будинків. Також працює житлоустрій з цього приводу, де вже є подача теплоносія, щоб розповітрювали на верхніх поверхах для того, щоб можна було забезпечити циркуляцію і покращити стан надходження тепла на будинки. Безстрокове голодування оголосила Надія Паливода, екоактивістка з Кропивницького. У такий спосіб виступає проти знищення центрального скверу заради будівництва на його місці Макдональдса. Серед вимог кропивничанки – перенесення будівництва фастфуду в інше місце, розірвання договорів, оренди та повернення ділянки у власність громади, а також капітальна реконструкція скверу. Надія Паливода зазначила, що від чаю та води не відмовилась. На початок голодування її вага – 48 кілограмів.
так як вже всі інші способи, методи взаємодії з владою ми використали. У нас були громадські слухання, зустрічі з мером, зустрічі з чиновниками профільними, управління земельних відносин, там архітектури і так далі. З ними ми намагались комунікувати, це ніяк не допомогло вирішити це питання, цю проблему. Тому вже люди змушені вдаватися до крайніх заходів. Є та частина людей, яка, ну, для яких котлети – це не найвища цінність в житті, які хотіли би бачити більше зелених зон. Зростає кількість дітей, які захворіли на COVID-19. Серед 127 випадків захворювання, зареєстрованих на Кіровоградщині за минулу добу, COVID виявили у 5 дітлахів. Зокрема, по одному випадку зафіксовано в Голованівському районі, Вільшанській та Побринецькій територіальних громадах. Два випадки захворювання серед дітей виявлено у Кропивницькому районі. Наразі лікування в медичних закладах проходить 4 дітей. Ситуація ускладнюється тим, що лише на сьогоднішній день знаходяться на лікуванні від COVID-19 125 дітей. І також 61 працівник закладу охорони здоров'я. Як бачимо, захворювання зростає серед дитячого населення. Хочу ще раз на прикладі привести статистику за серпень місяць, коли за увесь серпень місяць у нас було зареєстровано 9 випадків серед дітей. На сьогоднішній день лише на останню добу перебуває на лікуванні 125 дітей із різних районів нашої області. Екскурсія «Старим містом» відвідини Олександрійського театру та культурно-спортивного комплексу «Ніка». Це частина маршруту столичних журналістів, які побували в Олександрії у рамках прес-туру Кіровоградщиною. Захід організувала облдержадміністрація спільно з газетою «Кіровоградська правда». Серед гостей – представниця одного з найбільших в Україні медіа про подорожі. Туризм в Україні однозначно має дуже великий потенціал. І якщо люди в Кіровоградській області чи в Олександрії безпосередньо думають, що тут нічого дивитися, я авторитетно заявляю, що вони помиляються. Тут є що дивитися. І взагалі в усій Україні є багато чого цікавого. Тому я передаю таким людям привіт, і я впевнена, що в майбутньому будуть туристи. Олександрію відвідали також журналісти популярних всеукраїнських видань «Українська правда», «Фокус», «РБК Україна», «Лівий берег». З представниками мас-медіа зустрівся міський голова Сергій Кузьменко. Очільник міста особисто провів екскурсію частиною реконструйованого парку імені Шевченка і поділився планами щодо оновлення цієї зони відпочинку, яка вже стала привабливим туристичним об'єктом. Там у нас буде літній театр, да? Там, де зараз от такий дах не дуже красивий. Ось. І тут буде така красива зона, де буде площа разом із різними там красивими рослинами, да, із деревцями, з кущами, із різними там лавками, і все це буде вже наступного року. Бо гості встигли помилуватися нещодавно збудованим музичним фонтаном, який мають законсервувати до весни. У рамках прес-туру столичні журналісти також відвідали інші населені пункти та мальовничі місця області, переконавшись, що Кіровоградщина має великий туристичний потенціал. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Морозно, але без опадів погоду, обіцяють синоптики на Кіровоградщині 26 жовтня. Подекуди на території області сонечко буде ховатися за хмари, а вітер сягне швидкості до 8 метрів за секунду. Вночі від мінус 4 до плюс 1, вдень максимум 12 градусів тепла. У Кропивницькому буде ще холодніше. Вночі 2-4 градуси морозу, а вдень всього до 10 градусів із позначкою плюс.